Поклоняться Господу, а мы все это делаем для славы Его и готовим этих молодых людей для славы Его, для церкви, чтобы церковь росла, утверждалась на истине, на Слове Божьем. Мы верим, что рука Христа и сам Христос присутствует на наших собраниях, поэтому мы совершаем молитвы. Давайте помолимся, попросим Его благословения, чтобы Он благословил нас, чтобы Он обновил в нашей памяти наш завет, дорогие братья и сестры. Давайте помолимся, попросим благословения и на группу, и на тех, кто будет петь, и на братьев, которые будут проповедовать. Аминь. Будем молиться. Аллилуйя тебе. Аллилуйя тебе, наш Господь. Аллилуйя. Слава тебе. Слава тебе, наш любящий святой. Слава тебе. Честь тебе, хвала и поклонение. Аллилуйя! Аллилуйя! Халавиде грейс сафлара бене гейзен, ава отче готеми гейзен. Слава тебе, слава! Слава тебе! Слава тебе! Благословен наш Бог! Имя Господа нашего Иисуса Христа, слава Тебе! Слава Тебе, наш чудный Отец Небесный! Мы поклоняемся Тебе, мы славим Тебя, славословим! Мы желаем выразить наши чувства в словах, в песнях, Господи! Да будет Тебе приятна эта жертва, жертва вечерняя! Услышь наши молитвы, Господи! Не только молитвы хвалы и поклонения, но и молитвы нужды и просьб, Господи, которые мы выражаем! Благослови, Господи, участников этого собрания, и проповедующих, и братьев поющих, и Викторию благослови, особенно я прошу Тебя, Господи, чтобы это было для Твоей славы, чтобы это, Господи, было для славы Твоего имени. Да будет имя Твое прославлено в нашей среде, в нашем собрании, наш Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Мы зараз разом все співаем песню. Хочу я с тобою говорить. Хочу я с тобою говорить. Найкращим другом є мої, чуєш ти ридання, плач душі, на мене глянь оком ти своїм, чуєш ти ридання, плач душі. Горе я сховаю від людей, лиш тобі одному розкажу. Я надіюсь, Боже, на тебе, і від тебе сил спокою жду. Боже, на тебе, і від тебе сил спокою жду. Часто йду до тебе, Боже мій, час, коли темрява є кругом, щоб на мене глянути з небес, серце освіти моє ти знов, щоб на мене глянути з небес.
Царство Боже в світі жив. Ці часи непевні темноти, сили Боже, ти мені пішли. Поможи шляхом до неба йти. Поможи шляхом до неба йти. Сили Боже, ти мені пішли. Поможи шляхом до неба йти. Поможи шляхом до неба йти. Сідаємо, будь ласка. Дорогі браті і сестри, ще раз кажемо, слава Богу! Читаю місце Писання перед нашою молитвою. Трошки порозсуждаємо і будемо молитися. З дії святих апостолів, з 4 голови, з 23 вірша і нижче. Дія святих апостолів, 4 голова, з 23 стежка і нижче. Коли ж відпустили їх, вони до своїх прибули й сповістили, про що первосвященники і старші до них говорили. Вони, вислухавши ж їх, однодушно свій голос до Бога піднесли і промовили: «Владико, що небо, і землю, і море, і все, що в них є, ти створив. Ти устами Давида, свого слуги, отця нашого, сказав Духом Святим, чого люди бунтуються, а народи задумують марне. Повстають царі земні, і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його. Бо справді зібралися в місті оцім проти отрока святого Твого Ісуса, що Його намастив Ти, Ірод та Понтій Пилат, із поганими та з народом Ізраїлевим. Учини оте, що рука Твоя й воля Твоя наперед встановила була, щоб збулося. І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати. Коли руку свою простягатимеш Ти на вздоровлення і на щоб знамена та чуда чинились, ім'ям Твого святого отрока Ісуса. Як ж вони помолились, затряслося це місце, де зібрані були, і переповнились всі Святим Духом, і почали говорити Слово Боже зі сміливістю. Слава нашому Богу! Я сьогодні хотів би поговорити про одну річ – яку? Що стається, коли, або що відбувається, коли церква молиться? Що відбувається, коли церква молиться? Що сталося із тими учениками, це про Петра і Йоанна відноситься, що сталося, що їх відпустили? Звідки їх відпустили? Їх заключили, були в темницю на одну ніч. Що сталося з ними? Багато критиків і багато людей, які, дивлячись на послідовників Ісуса Христа, учнів Ісуса Христа, які звіщали Слово Господнє, вони по-різному роздумували,
Одні казали, що сталося з ними, тому що коли Христа були розіп'яли, всі поховалися, учні по всіх своїх позакривалися, і ніхто не виходив і вже не проповідував. Але тут вдруг стається щось надзвичайне. Учні Ісуса Христа встають і з великою сміливістю проповідують. Вони не бояться, що їм угрожають, вони не бояться, що на них уже в'язницю будуть закидувати, вони не бояться смерті. І от в них рішається, що сталося з тими учнями. І вони виходять одного висновку. Один висновок, який вони вийшли і вирішили. Вони зустрілися з воскреслим Ісусом. Слава нашому Богу! А це так і амінь. Що сталося із тими учнями? Написано є, що в 3 голові, коли ми зачитуємо, що Петро і Іван пішли помолитися у храм в 9 годині, то по ізраїльському часі, це не по нашому часі. І коли вони приходили у цей храм і піднімалися туди, вони побачили чоловіка, який сидів при храмі. Тому чоловікові було приблизно 40 років, який від утроби матері своєї він не вставав і не ходив. І от тих 40 років його приносили і садовили біля храму. Це не був один рік, це не було 2 роки, це було 40 років. Його хтось в тому водив, приносив туди, приводили, привозили і садовили для того там при храмі. Храми, ворота, які називалися красними. І от вони його садовили, він там милостиню просив. І за це він питався, і за це він не міг працювати. І от йде Петро і Іван, іде в храм, щоб помолитися Богові. І от вони зустрічають цього чоловіка, який був храмий, який 40 років не ходив. Від утроби матері він зовсім не ходив, і він не вставав. І вони кажуть, срібла і золота ми не маємо, але що маємо, це даємо. В ім'я Ісуса Христа встань і ходи. І подали руку йому, він встав і пішов. І написано є, що він почав скакати, танцювати і пригати, тому що він ніколи не ходив. І всі, він разом із тими учнями заходить у храм. І люди, які там були у храмі, вони обкружили його і обкружили апостолів і кажуть, що сталося. Такого не було. Був Ісус Христос, але це послідовники його. І вони його обкружили, і апостол відповідає, він відкриває уста, каже, чому ви дивуєтесь, будто це ми його оздоровили, будто це ми його підняли. Каже, це підняв Ісус Христос іменем своїм. Каже, ми проповідуємо цього Христа. Каже, цього, якого ви проміняли були, для того, щоб вам розбійника віддати Варнаву. А каже, а його викричали, щоб розіпняти. І написано є, що 5 тисяч чоловік увірувало в цей період і навернулися до Ісуса Христа, до віри євангельської. І коли прибувши, коли вони общалися, прийшли первосвященники, прийшли служителя і побачили, що таке. І вони запитали, що сталося. І вони бачили того чоловіка, який окружав біля тих людей. Цього хромого, який ніколи не вставав. Але це вже підійшов вечір, і вони їх закрили в темницю. А на ранок вони їх закликали і запитали, як зробили ви чудо. І тоді об'ясняють вони, кажуть, іменем Ісуса Христа. І вони вигнали всіх з тої приторії і общалися, що робити, бо в дійсності цей чоловік, це чудо сталося, і вони бачили всі. І вони рішили і поговорили, і закликали їх. Вони закликали їх до себе і заборонили їм, щоб вони не проповідували того імені. Але тоді, відкривши, вони уста свої кажуть, чи не личить, кого нам краще слухати, каже, вас чи Господа, який говорить, щоб ми проповідували. Але вони їм огрузили і їх відіслали. І от вони приходять у цю домівку, там, де зібрання було.
Вони прийшли туди і розказали все це. І написано є, що вони розказали. І ознака в тому, що вони підняли всі голос молитви. Ви знаєте, це є в нас в тому, що коли ми приходимо і подається нужда. От прийшла записка, і пастир прочитав цю записку, і можна сказати, можна посучувствувати комусь так добре, в нього біда сталася, погано. Но там так не стояло результат. Там було написано є, що вони вислухали і всі однодушно підняли голос в небо до Бога. Що місце на цьому, там, де вони були, затряслося. Ознака цьому, що вислухана є молитва. І що сталося далі? Ми читаємо, що і переповнилися всі Духом Святим. Слава нашому Богу! На цім місці. І ще що? І Слово Боже вони проповідували зі сміливістю, силу прийняли від Господа. Уже нічого їм не мало угрожати. Отака є велика велич і молитва. Що відбувається, коли церква склоняє коліна? Коли церква молиться? Коли є нужда? Це не означає, що це є нужда того чоловіка, який заболів або захворів, або має якесь переживання. Це означає в тому, що ми однодушно повинні під'єднуватися до тієї молитви. А тоді Господь буде діяти Духом Святим на кожному місці. І ми знаємо це, і ми неодноразово є в цьому переконані. В Діях святих апостолів в 12 голові 5 стежком є написано, що Петра були пов'язали ще раз в темницю. І коли церква дізналася, що пов'язали його в темницю, а на рану його вже мали казнити, і церква оп'ять сходиться і разом молиться, однодушно молиться, вона взиває до Господа і каже, що оп'ять причина стала в тому, що казнять на рано. Що відбувається, коли церква єдинодушно молиться до Господа? Що відбувається? Написано є, яка дія становиться в духовному світі. Церква молиться. Ангел приходить на цю місце, в тюрму приходить. Ми знаємо, що таке тюрма, це є темрява, це є там темнота, там не було колись світла. Так? І коли ангел заходить, написано є, що світло освітило. І тоді ангел торкнув Петра в бік і пробудив його від сну. І каже, Петре, одівайся в одежу. Напевне, він був роздітий, напевне, із нього його розділи в темниці. Йому кайдани були наложили. Що сталося з кайданами? Церква молиться. Церква молиться, взиває до Бога. Кайдани злітають. Я не знаю, що це були за кайдани. Я не знаю, їх заковували. Не було, напевне, тоді колодок чи як. Але їх кайдани злітають. В цей час, коли церква молиться, що проїсходить далі? Є стража ще. Проходять одну стражу, проходять другу стражу, ангел проводить. І доходять до воріт. Я не знаю, які там ворота, я ще не досліджував так. Но дійшли вони до воріт, і ворота самі відкрилися. Я не знаю, які це були в тому місці ворота. І пішов собі Петро, пішов в цю місцевість там, де церква молиться. Це є молитва церкви. Слава нашому Богу! Ми сьогодні пристали перед тим самим Ісусом Христом. І та сама церква стоїть сьогодні. І ми хочемо, щоб пробудження було, щоб болезні не було. Вони були і будуть. Но коли церква буде молитися, однодушно буде підв'язуватися під це. Буде благословення. На цьому місці будуть багато людей сходитись і скажуть, що на цьому місці є Ісус Христос.
коли церква взиває до нього. Господня рука сьогодні коротшою не стала. Вона є така сама для ісцеляюча, оздоровляюча. Великий і дивний наш Господь, ми зараз склоняємо коліна перед нашим Господом. Ми прославимо Його ім'я. Однодушно відкриємо кожний уста. Тому що я думаю, що нам кожному є, що сказати перед Господом, яку Він милість явив для кожного із нас. Склонимо коліна і подякуємо Богу. Амінь. Благословляючи Господь і Бог цей вечоровий час, коли ми, церква Твоя, Господь, яка зібралася на цьому місці, щоб прославити ім'я Твоє, Господі. Господі, щоб воздати Тобі хвалу і подяку, Господь. Я знаю, Господі, що в кожного із нас є ця, Господь, болезнь, Господь. О всякої є нужди, Господь, перед лицем Твоїм, Господь. І ми приходимо до Тебе, Господі, ну буває порою так, що ми і не кажемо, Господь, своєї нужди, Господь. Але ми хочемо, щоб Ти почув цю, Господь, молитву і вийшов на зустріч, Господь. Але дивлячись слово Господні, Господі, апостоли, які прийшовши в церкву і сказали свою проблему, сказали свою нужду, Господь. І Ти, Господь, явив цю велику милість, що місце було затряслося. Це оказується в тому, Господь, є ця підтримка, що Ти почув молитву, Господь. Боже, допоможи, Господь, і нам так молитися, щоб не тряслося місце, Господь, але щоб Ти почув молитву, коли церква взиває до Тебе, Господі, щоб Ти давав відповідь, Господь, щоб Ти виходив на різні, Господь, нам відповіді, Господь, коли, Господі, ми затрудняємося і коли бувають в нашому житті, Господі, такі переживання, що ця брама велика, желізна, не відкривається, Господь, но коли взиваємо до Тебе, Господі, то ті ворота самі відкриються, і Ти все розрішиш, Господі. В Тебе нема неможливого, Господь. Колись, Господь, і кайдани злітали, і сьогодні, Господі, коли церква буде, Господі, молитися до Тебе ревно, Ти, Господь, будеш являти милість для кожного із нас. Тобі, Господі, єдиному Богу, хай лине честь, шана і подяка. Амінь. Сейчас мы все вместе споем песню «Благо есть славить Господа». Благо есть славить Господа и петь имени Твоему Всевышний, возвещать утро милость Твою и истину Твою ночи. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою. Дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Творец, Ты мой Творец.
возвеселил душу мою. Я тебе, Господь, хвалу пою, дела твои велики, мой Отец, ты мой Творец. Возвожу мои очи горам, возношу мои руки к небу, я познал, как Господь велик, и на земле, и в небесах. Ты возвеселил душу мою, я тебе, Господь, хвалу пою, дела твои велики, мой Отец, ты мой Творец, ты мой Творец. Ты возвеселил душу мою, я тебе, Господь, хвалу пою, дела твои велики, мой Отец, ты мой Творец. Ты укажешь мне жизни путь, да не постыжусь, что к тебе взываю, на тебя уповаю я, благослови, Господь, меня. Ты возвеселил душу мою, я тебе, Господь, хвалу пою, дела твои велики, мой Отец, ты мой Творец, ты мой Творец. Ты возвеселил душу мою, я тебе, Господь, хвалу пою, дела твои велики, мой Отец, ты мой Творец. Слава нашему Богу. Слава Богу. Слово Боже, воно є унікальне, воно є живе і діяльне. Перше, воно збудовує нашу віру. Здавалося б, Слово Боже, всі ми багато раз чули, читали, знаємо, знайомі місця повторяються, але воно є унікальне тим, що воно завжди є свіже, завжди є живе і діяльне, і міняє нас, і приносить для нас благословіння. Бог говорить до нас, дає нам відповіді на наші молитви, получається діалог, коли ми слухаємо проповідь, ми спілкуємося з Богом. Слово Боже, воно просвітлює наш розум, і кругом, де появляється християнство, куди приходить слово, там міняються цілі нації, міняються народи, держави, міста, сім'ї. І особисто кожна людина, яка чує Слово Боже, в її розумі щось міняється, проїсходить величезна переміна. І навіть у тих, хто вже довгий час слідує за Господом, нам потрібно весь час обновлюватися духом нашого розуму і преображатися в образ того, хто нас покликав в вічну оселю, в своє царство, тому що там буде все по-іншому, ніж тут на землі. Ми навіть і не можемо собі того уявити, наскільки там буде прекрасно, про це каже нам Слово Боже. Слово Боже, воно годує нашого внутрішнього чоловіка, воно підкріпляє нашу віру. І Слово Боже, воно спонукує нас до конкретних дій. Коли ми чуємо Слово Боже, вдохновляємося від тих подвигів, які звершували мужі Божі в ім'я Боже. І ми запалюємося тим самим бажанням, і Бог через це нас спонукає до конкретних дій в ім'я Господнє.
Я також хочу проповідувати із книги, яку написав євангелист Лука, «Дії святих апостолів», і про одного чоловіка, який сам про себе говорив, що він фарисей з фарисеїв, він був таковим, він переслідував церкву Божу, але в його житті сталася величезна переміна. Хоча він знав закон, і він був досить добре ознайомлений Словом Божим, він міг цитувати його на пам'ять, але він на той час був гонителем церкви Божої, тому що йому ще потрібна була зустріч з Ісусом Христом. І Бог робить ось це чудо, коли із гонителя, із противника церкви Бог робить ревного свого слугу, ревного апостола. Я хотів би нагадати нам цю подію, це дуже знайома така подія, і взагалі про його працю, про його, якщо встигнемо, його першу подорож, як Господь використовував цього чоловіка. Але Бог дивиться на Савла, на ось цього ревнителя закону, який переслідує церкву Божу, але він дивиться інакше, як ті, хто були друзями Степана. Вони всі були в страху, і ті люди, які в Дамаску знаходились, вони були в великому переживанні, тому що знали, що цей чоловік має велику владу, і вони просто не знали, що від нього можна очікувати. Але Господь дивився на нього, як на того чоловіка, який дуже ревний по Богу. Оце Слово Боже, воно все ж таки робило в ньому свою роботу, і він був ревний по Богу, але оце засліплення, завіса була, поки Господь йому не відкрив себе особисто. Бог після свого вознесіння, тільки декілька випадків таких, що написано в Євангелії, що він з'являвся особисто. Ми знаємо, що на острові Патмосі Ісус з'являвся для Івана і дав йому це велике відкриття. А ось цей чоловік, який переслідує його, і Господь бачить в ньому ось цю велику перспективу, бачить його характер, його темперамент, його знання Слова Божого. І він знав ось цю ревність по Богу, яку мав Саул. І він вирішує сам з'явитися для нього. Я вірю, що церква в Дамаску тоді молилася, так само, як і молилася за Петра, і в інших випадках церква ревно молилася, і Господь ось заступається за своїх учнів, за свою церкву, і разом з тим приводить в дію свій великий план, тому що в Божих планах було донести проповідь не лише для євреїв, не лише для іудейського народу, але для всього світу. Він так сказав, що буде проповідана ось ця Євангелія на свідоцтво усім народам, а тоді прийде кінець. І ми знаємо, що учні в перші ці часи, коли Дух Святий хрестив апостолів, вони, їм добре було в Єрусалимі, тисячі каються, церква зростає, все було якби гарно, недостатку ні в чому не було, маєтки продаються, фінанси є, все добре. Але в Божому плані було, щоб Слово Боже досягнуло і нас з вами. Брати мої сестри, не знаю навіть, які там народності населяли 2000 років назад на тій території, звідки ми приїхали, на нашій Україні теперішній, але в Божих планах було, щоб і туди дійшло Слово Боже, і щоб ми з вами через ці покоління стали послідовниками нашого Господа Ісуса Христа і вже дивилися на ось цього колишнього Савла, апостола Павла, і подражали його вірі, так як він подражав Христу. І ось по дорозі в Дамаск Господь зупиняє його і говорить до нього, що «Савл, Савл, чому ти гониш мене? Важко тобі йти проти рожна». І коли Савл запитав, хто ти, Господи? І він каже, я Ісус, якого ти переслідуєш. Що повелиш мені робити? Задав ось це питання
Саул, і йому була дана відповідь, що він йшов в Дамаск, і там йому буде сказано, що робити. І там вже в Дамаску він зустрічається із Ананієм. Коли Господь звертається до цього пророка і каже, що йди в дім до цього Савла і помолися за нього, що він прозрів, то ми знаємо, що Ананія, він був дуже здивований, наляканий, каже, що це цей чоловік, який переслідує церкву Божу. От, але він послухався Господа, і ми знаємо, що коли прийшов, я зачитаю ось цей момент, коли саме ця зустріч була. І Ананій пішов і увійшов у дім, і поклавши руки на нього, сказав: «Брате Савле, Господь Ісус, який з'явився тобі в дорозі, якою ти йшов, послав мене, щоб ти прозрів і сповнився Духом Святим». І вмить, немов би луска спала з очей його, і він прозрів, і, вставши, охрестився. І, прийнявши їжу, зміцнів. Саул перебував декілька днів з учнями в Дамаску. І от що робить Господь? Повністю міняє серце цього чоловіка. І Савла робить Павлом. І він відразу почав проповідувати. Там вже в Дамаску почав проповідувати в синагогах про Ісуса, що він є Син Божий. І всі, що чули, дивувалися і говорили: «Хіба це не той, що в Єрусалимі переслідував тих, які визнавали це ім'я? Та й сюди для того прийшов, щоб пов'язати їх і приводити до первосвящеників». А Саул усе більше і більше зміцнився і непокоїв іудеїв, які жили в Дамаску, доводячи, що цей є Христос. Коли ж проминуло чимало часу, іудеї змовилися вбити його, та їхня змова стала відома Саулові, а вони вартували день і ніч біля воріт, щоб убити його. Але учні вночі спустили його по стіні в корзині. Знаєте, моя ціль розказати нам, порозмірковувати над ось цією книгою, над діями святих апостолів, і, зокрема, над працею Божою в цьому чоловікові, щоб ми, побачивши ревність цього чоловіка, перейняли, можливо, хоча б деякі елементи, і побачили його ревність, його бажання, його стремління, і розуміли, що Господь не змінився. Сьогодні Бог так само готовий використовувати. Сьогодні ми вранці чули свідоцтво молодого місіонера, який також переживає ось ці благословіння, які Бог сьогодні готовий виливати на кожного з нас. Якщо ми будемо послушні його голосу, якщо ми будемо виконувати те, що він сказав, то Господь неодмінно буде супроводжувати нашу працю. Я хочу продовжити, щоб ми ще подивилися, як починалася праця ось саме вже Павла, який став ревнителем по ділу Божому, по Ісусі. Він пізнав Господа. І після того, коли його хотіли вбити, і він мусив втікати, він пішов в Єрусалим, і там він почав знову проповідувати. Він проповідував, і там знову його хочуть вбити. Він проповідував для єлліністів. І там, коли взнали, що його знову хотіли вбити, знову була небезпека, його відправили в Кесарію і направили в Тарс, те місто, звідки він був родом. Невідомо, скільки часу він там перебував, але Бог допускає знову гоніння і переслідування в Єрусалимі. Це написано в 11 розділі 19 віршом.
А ті, що були розсіяні через переслідування, яке сталося в зв'язку з Стефаном, прийшли аж до Фінікії, Кіпру і Антіохії, не проповідуючи слова нікому, крім іудеїв. І далі пише, але були між ними деякі мужі з Кіпру, Кіренеї, які прийшли в Антіохію, і вони промовляли до греків, проповідуючи Господа Ісуса. І рука Господня була з ними, і велике число увірували і навернулися до Господа. І звістка до них дійшла до церкви в Єрусалимі, і вони послали в Антіохію Варнаву. Ми знаємо, що Варнава – це був такий благословенний муж Божий. Про нього говориться, що він продав свій маєток, приніс до них апостолів. Це був дуже поважний чоловік. З ним рахувалися апостоли, і він сам став апостолом. І він в майбутньому трудився з апостолом Павлом. І ось, коли Слово Боже почали проповідувати і для язичників, прийшло пробудження, зокрема, в Антіохії багато християн з'явилося, і апостоли направляють туди ось цього мужа Божого Варнаву. Він дуже зрадів, коли побачив, що Божа благодать на тому місці діє. Коли він прийшов, побачив благодать Божу, то зрадів і наставляв всіх, щоб щирим серцем трималися Господа, бо він був муж добрий, сповнений Духа Святого і віри, і багато народу приєдналися до Господа, ще додалося до Господа. От. Потім Варнава, що робить Варнава? Він вже знав, можливо, зустрічався там в Єрусалимі, коли Павло був. І він потім пішов у Тарс шукати Савла і знайшов його. І знайшовши його, привів в Антіохію. Отже, можна так шукати, можна знайти, можна не знайти, але він так шукав, поки не знайшов. Ось Слово Боже каже, шукайте і знайдете. І ось вони вже разом приходять, і там вони перебувають, проповідують Слово Боже. І після того вони повернулися в Єрусалим. Коли Варнава і Савл, вони молилися разом там з церквою, молилися, було сказано, що буде голод, і їх направили, і зробили збірку, і направили в Єрусалим. Після того вони знову вернулися в Антіохію і взяли ще з собою Марка. І також є там таке цікаве місце в 13 розділі, написано, що відбувалося далі. От як Господь веде, як Бог використовує тих, кого Він хоче використати. Початок такої праці, можна сказати, початок першої подорожі апостолів. 13 розділ. В Антіохії, в тамошній церкві, були деякі пророки і вчителі. Варнава, Симеон, званий Нігер, Луцій з Киренеї, Манаїл, вихований з Іродом Тетрархом, і Саул. І в кінці, так, знаєте, перше Варнава, там всі такі мужі, а в кінці і Саул. Так, якби був не менш замітний такий був. Гонитель колишній, його так в кінці приписали. Але коли вони служили Господеві і постили, от що починається, дивіться, з чого починається, коли ми хочемо, щоб Бог нас використовував. Служили Господеві і постили. Тобто вони були однодушно разом, так як і в день П'ятидесятниці апостоли були разом. Завжди, коли однодушно разом перебуває церква, молиться, служить Богові, поклоняється Богові, постить, то Бог починає тоді проявлятися, починає свою дію. І Дух Святий сказав, відділіть мені Варнаву і Савла на діло, яке я покликав їх. Отже, із цього перечня таких провідних мужів Божих взяв Варнаву, Господь вибрав, і, не, скажімо, не Симеона, не Нігера, не Луція, а вибрав Бог Савла. Бог знає, коли, кого і де використати.
І тоді вони, попостувши, помолились, поклали руки на них і відпустили. Поблагословивши апостолів, їх відправили на цю працю, на яку покликав їх Господь. І вони починають свою працю, і перше їхнє місто, яке вони проходили, звідки вони відправлялися вже на кораблі, це Селевкія, і далі вони перепливли на острів Кіпр, місто Саламін. Там зустріли одного ворожбита, Еліма його звали, так воно і перекладається, що це ворожбит. І коли вони пробували розказати для чоловіка розумного, для проконсула Сергія Павла про шлях спасіння, про Ісуса Христа, то ось цей ворожбит, він дуже сильно їм противився і заважав. І тоді апостол Павло сповнився духа, він сказав до нього такі слова, що ти станеш незрячим. І так сталося по Павлових словах, і тоді той проконсул був дуже здивований, і він увірував. Тобто вже зразу почав Господь підтверджати працю ось цих мужів ось цими такими ознаками. Далі вони перепливли вже на материк, і там була Антіохія, це вже друга Антіохія, Антіохія Пісідійська. І коли вони прийшли туди, Павло, зразу прийшли вони в синагогу, і Павло почав проповідувати. Там така є хороша змістовна проповідь, описана Лукою. Це в 13 розділі Дії святих апостолів, 16 по 41 вірш, його промова. І коли вони ось це чули, слово життя про Ісуса Христа, ось це таке свіже, вони відчули, що це щось необичне, це живе, це правдиве. І тоді на слідуючу суботу прийшло все місто. Майже все місто зібралося, щоб слухати Варнаву і Павла. І коли іудеї сповнилися заздрістю, такі, що вони за законом були іудеї, вони почали переслідування апостолів. Знову їм була загроза, і вони мусили йти в інше місто. І вони пішли в Іконію. І там в Іконії знову вони проповідували Слово Боже, і народ просто розділився на двоє. Одні слухали, одні противилися і хотіли побити камінням. Постійно небезпеки, постійно є загроза життю, але мужів Божих це не зупиняє. Брати, мої сестри, коли ми їдемо на місію, знаєте, часто бувають такі питання, а чи кондиціонер працює, а чи там провізії достатньо буде, і так далі, і так далі. Знаєте, апостоли, в них не стояли такі питання, бо кондиціонерів не було. Але вони навіть не запитували, чи нас будуть бити камінням, чи не будуть бити камінням. Вони просто йшли і проповідували Євангелія. І коли вони прийшли в Лістру, там апостол Павло проповідує, благовістить, і дивиться, сидить кривий чоловік. Він був з утроби матері кривий, можна сказати, подібне, як з апостолом Петром. Він теж побачив віру в того чоловіка. І також апостол Павло дивиться, і він просто повіліває йому в ім'я Ісуса Христа встатися. І коли люди побачили, що цей від утроби кривий був зцілений, вони просто почали кричати і назвали Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом, і хотіли їм, вже привели бичків, хотіли їм жертву приносити, хотіли поклонятися людям. Але на відміну від Ірода, якому сказали, що твій голос як голос Божий, то він, знаєте, так, мабуть, груди там розправив, так і думав, що от який я великий, важливий, і черви його з'їли. А ті наоборот. Коли побачили, що щось таке, вони їм Ісуса проповідують, а з них богів хочуть зробити, то вони роздерли свою одежу, кажуть, ми такі самі люди, як ви, ми просто проповідуємо вам
Ісуса. І схопили тоді, як побачили, ага, ви такі самі боги, то, знаєте, з крайності в крайність. Диявол просто хотів знищити цих людей. І вони їх схопили, і написано, що побили Павла камінням, виволокли за місто, і думали, що він вже мертвий. Покинули там його, думали, що мертвий. Але учні прийшли, обступили його, от, а він піднявся і, знаєте, що почав далі робити? Проповідувати далі. Пішов в інше місце і знову проповідував. Слава нашому Господу! Ось як Бог дивиться. Бог дивиться на людське серце. Ти сидиш на своєму місці і думаєш, що, можливо, тебе нема такої якоїсь особливої здібності, а чи не Бог дає таланти і дари? Можливо, ти думаєш, що ти якийсь несміливий, чи це не для тебе, брате мій, сестро? Бог може робити із самого такого несміливого сміливого, із самого немічного самого сильного, із самого такого, ну знаєте, що нічим не виділяється, самого мудрого і благословенного, і використати там, де йому до вподоби. Головне, щоб наше серце було віддано для Ісуса. Головне, щоб ми любили Його всім своїм серцем, як це зробив апостол Павло. Він пізнав любов Божу, його милість, його довготерпіння до нього, що навіть такого, як він про себе каже, що я був ніяким ізвергом, але Бог таку велику милість проявив, що не просто його десь там на задню лавку, ну, ти був таким, десь там будь, але на передову, і дав йому право бути великим в його царстві. Тому на цьому ще не закінчувалася подорож, перша подорож апостола Павла, але в нього ще було дві подорожі, і четверта подорож в нього була вже до Риму на суд кесарів, але проповідь моя закінчується, я ще маю хороших братів, і ми будемо ще слухати Слово Боже з їхніх уст. Хай Бог благословить. Амінь. Спасителю, дозволь мені з тобою йти всі дні. Навчай мене, як маю я терпіти всі. Спасіння стежку освіти, спокій моєму серцю дай, і ти до неба помагай.
нести мій хрест, мене навчай. Господь пастир мій, я не буду просити по зеленому лузі проведе. Господь пастир мій, він дає мені силу до води. Якщо навіть сподикнуся, ти підтримаєш мене. Горе смуток, як загляне, на руки візьмеш мене. Гріх спокуси не здолають, під хвороба про мене. Навіть смерті дух відступить, бо Господь мій пастир є. Господь пастир мій, стіна кривіння мене, намастив миром голову мою. Господь пастир мій, добротою оборне, домі Божим я буду сіні. Якщо навіть сподикнуся, ти підтримаєш мене. Горе смуток, як загляне, на руки візьмеш мене. Гріх спокуси не здолають, під хвороба про мене. Навіть смерті дух відступить, бо Господь мій пастир є. Господь пастир мій, я не буду просити по зеленому лузі проведе. Господь пастир мій, він дає мені силу, до води він підводить мене. Якщо навіть сподихнуся, ти підтримаєш мене. Горе смуток, як загляне, на руки візьмеш мене. Гріх спокуси не здолають, під хвороба про мене. Навіть смерті дух відступить, бо Господь мій пастир є. Господь пастир мій, Господь пастир мій, Господь пастир мій. Слава Богу, брати і сестри.
Сьогодні знову по милості Господній на цьому місці. Господь дуже батько сьогодні нам говорить з самого ранку, говорить через братів. Коли ми молимося, Він Духом Святим говорить в наші серця. Я також сьогодні хочу поділитися словом, яке Господь положив мені на серце. І сьогодні так зробив виписки, то що більше буду читати. І щоб не забирати батько часу, я собі зробив виписки із Святого Письма. І те, що Господь положив мені на серце, я хочу просто поділитися з вами, щоб це було благословенням для вас, щоб воно коснулося кожного з нас. Я коли готовлю слово, то я завжди говорю: Господь, дай мені слово таке, щоб воно найперше торкнулося моєго серця, щоб воно зробило роботу свою в моєму житті, в моїй сім'ї, в моєму домі. І також, щоб це слово, воно прикоснулося кожної людини. Нехай Господь благословить кожного з нас. Два місця на початку, яке буду читати. Перше місце записане в Тимофія, друге Тимофія, з 4 глави, з 3 стіжка і нижче. «Ібо буде время, когда здравого учения принимать не будут, но по своим прихотям будут избирать себе учителей, которые льстили бы слуху, и от истины отвратят слух и обратятся к басням. Но ты будь бдителен во всем, переноси скорби, совершай дело благовестника и исполняй служение твое». Друге місце записано в Дії святих апостолів, і Сергій трошки його сказав вже в кінці, він до того не дійшов. Ну, коли апостол Павел, він був пересланий вже до Риму, і я зачитаю це місце, 28 глава, з 21 стіжка і нижче. «Ані же сказали йому, ми не писем не получали от тебе из Иудеи, ни из приходящих братьев никто не известил о тебе и не сказал чего-либо худого. Впрочем, желательно нам слышать от тебя, как ты мыслишь, ибо известно нам, что об этом учении везде спорят. И назначив ему день, очень многие пришли к нему в гостиницу, и он от утра до вечера излагал им учение о Царстве Божьем, приводя свидетельства и удостоверяя их об Иисусе из закона Моисеева и пророков. Одни убеждались словами Его, а другие не верили. Будучи же не согласны между собой, они уходили, когда Павел сказал следующие слова: «Хорошо Дух Святой сказал отцам нашим через пророка Исаию: пойди к народу сему и скажи: слухом услышите и не уразумеете, и очами смотреть будете, и не увидите. Ибо огрубело сердце людей сих, и ушами с трудом слышат. И очи свои сомкнули, да не узрят очами, и не услышат ушами, и не уразумеют сердцем, и не обратятся, чтобы я исцелил их». Ось такі слова Господь положив сьогодні на початок моєї проповіді. Я сьогодні не буду излагати різне учення. Я не є вчитель, не претендую бути тим. Но те, що Господь положив мені на серце, я сьогодні просто поділюся з вами. Коли апостол Павло пише таке наставлення для Тимофія, це був один, який був біля Павла, і він багатсько давав йому наставлення. І каже, прийде час, коли здорового вчення приймати не будуть. Но каже, по своїм прихотям будуть ізбирати собі учителей, які льстили би слуху. Каже, ну ти будь бдітелен во всьом. І казалось, Павел, про що ти хочеш бдітельним, щоб Павел був? Що ти хочеш, щоб він був бдітелен во всьом? Я думаю, брати і сестри, коли я задаю собі це питання, коли я задаю собі, щоб бути бдітельним, треба ізучати Слово Боже. Тому що Слово Боже іменно в останні дні, як ми це читаємо в Слові Божому, як звіщає Дух Святий, що приходить останнє время. І нам треба бути бдітельним, як ніколи раніше. І нам треба перебувати в письмі. Коли апостол Павло, коли він прибув до Риму, щоб предстати перед кесаря, написано, що зібралося багатько людей, щоб послухати його вчення. Каже, ми чули про це багатько, але ми хотіли би знати, як ти мислиш, тому що чули, як багатько спорять про це.
І написано, що зібралось багатько людей в цій гостиниці біля апостола Павла. І він з самого ранку до пізнього вечора ізлагав їм це учення про Ісуса Христа. Із закона Моїсеєва і пророков. І каже тут, одні убіждали словами Його, а другі не вірили. Були різні люди. Одні, які вірили в те, що говорив Павло, а другі, які просто не вірили. І почали спорити між собою. Почалося якесь розногласие між ними. І коли Павло каже, говорить до них такі слова, каже, «Хорошо Дух Святой сказав отцам нашим через пророка Ісаю». Каже, «Пойдіть, як народу сьому, і скажи, слухом услышите і не розумієте, і очами смотреть будете і не увидите, ібо угрубело серце людей сих, і ушами з трудом слышать, і очі свої сомкнули». Як часто це буває серед нас, коли, кажеться, брати говорять Слово Боже, коли Дух Святий звіщає, ну так часто ми не прислухаємося до того, що говориться з кафедри, через те, що говорить Дух Святий. Іноді ми просто думаємо, що це для когось іншого. А Господь стукається до кожного із нас. Брати і сестри, я не буду, як я говорив, я не буду говорити сьогодні про вчення. Ну, я просто хочу звернути увагу на те, на прості проповіді Ісуса Христа, Івана Хрестителя, апостола Павла, апостола Петра, яку вони робили роботу сильну. Коли Ісус Христос відбув на цій землі, Його проповідь була дуже проста. Він ходив і проповідував, каже, покайтеся, бо наблизилось Царство Боже. Коли Іван Хреститель проповідував також, він теж подібними словами говорив. Каже, покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное, ибо Он тот, о котором сказал пророк Исаия, глас вопиющего в пустыне, приготовьте путь Господу, прямыми сделайте стези Ему. Каже, покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное. Каже, приготовьте путь Господу и сделайте прямыми стези Ему. Брати і сестри, нам сьогодні потрібно дивитися в Слово Боже, і дивитися на своє життя, щоб кожен із нас, включаючи себе, ми подивилися на свої дороги, які дороги в нас. Брати і сестри, нам останнє время треба дивитися на Ісуса Христа, на Голгофу, і справляти свої дороги. Щоб ми не сходили ні наліво, ні направо, але щоб наші очі, вони були направлені на Ісуса Христа. Тому що коли наші очі будуть направлені туди, ми не зійдемо з дороги. Коли апостол Петро, він проповідував після Вознесіння Ісуса Христа і після сошествия Духа Святого на землю, він говорив про Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, щоб спасти кожну людину. Він розказував людям, як його розп'яли, як його не прийняли, і як він воскрес третього дня. І написано, в Дії святих апостолів написано, «Услышав ето, они умилились сердцем и сказали Петру и прочим апостолам, что нам делать, мужи, братья? Петр же сказал им, покайтесь, и да крестится каждый из вас во имя Иисуса Христа для прощения грехов, и получите дар Святого Духа». Кажется, проста проповедь. Петро, де ти говориш просту проповідь? Ну, на тому місці кається 3000 людей. І кажеться, Петро, що ти такого особливого сказав? Но Петр, він говорив про Ісуса Христа. Він говорив людям, щоб вони покаялись, щоб поправили свої дороги. Він розказував про Ісуса, якого не прийняли, якого розп'яли, який воскрес, щоб спасти кожного із нас. І спасається 3000 людей в тому служінні. Брати і сестри, коли ми читаємо Слово Боже від початку до кінця говорить про те, щоб народ обертався до Господа, щоб він йшов до Нього, тому що тільки в Ньому є спасіння для нашої душі. Я деколи поражаюсь тим, коли ми говоримо про ізраїльський народ і як він не слухався Бога. Коли Господь говорив до них, через рабів своїх пророків, через своїх мужей, які були близько з Господом, але вони часто не слухали Його. І свого часу через пророка Єзекіїлю в 3 главі, 4 і 7 стішок, я це місце зачитаю, написано такі слова. «І он сказав мені, син чоловічий,
«Встань и иди к дому Израилеву, и говори им моими словами. Ибо не к народу с речью невнятую и с непонятным языком ты посылаешься, но к дому Израилеву, не к народам многим с невнятую речью и с непонятным языком, которых слов ты не разумел бы. Да если бы я послал тебя и к ним, то они послушались бы тебя. А дом Израилев не захочет слушать тебя, ибо они не хотят слушать меня, потому что весь дом Израилев с крепким лбом и жестоким сердцем». Каже Господь до пророка Єзекииля, каже: «Іди до мого народу ізраїльського і говори моїми словами». Каже: «Ти йдеш до народу, не до народу, який не розуміє твоїх слов, твоєї мови. Ну, каже, навіть якщо би ти пішов до того народу, якого ти не розумієш, і мови якої ти не розумієш, вони послухались би тебе. Ну, каже, народ мій ізраїльський, він не послухає тебе. Так як він не слухається і мене, тому що вони твердолобі і, каже, з жорстоким серцем». Ми часто в своєму житті дивимося на ізраїльський народ і говоримо, як вони могли так поступати. Коли Господь посилає своїх людей, каже, це ти їх поставив, поставив ограду вокруг них, зробив для них все необхідне, і ти говориш до них просто напряму через своїх рабів, а вони не слухаються його. І як часто ми поступаємо точнісінько так само, коли Господь говорить до нас, роби те і те. А ми часто робимо те, що нам хочеться, що подобається для нас. Коли Господь побуждає нас молитися або перебувати в Слові Божому, нам часто не вистачає часу. І ми точнісінько так само, як цей ізраїльський народ, відвертаємо своє лице. Так як ізраїльський народ в свого часу. Коли Господь вивів свій народ з Єгипту, і він вів їх в обітовану землю, і він багатсько давав їм закону, він навчав їх і говорив їм, що їм потрібно зробити з тим народом і з тими речами, коли вони прийдуть в цю обітовану землю. Це записано в Второзаконі, я зачитаю це місце. Повторення закону, 7 глава, 25-26 стишок. «Куміри богові їх сожгіть огнем. Не пожелай взять себе серебра или золота, которое на них, дабы это не было для тебя сетью, ибо это мерзость для Господа, Бога твоего. И не вноси мерзости в дом твой, дабы не подпасть заклятию, как она. Отвращайся сего и гнушайся сего, ибо это заклятое». Каже, коли ти війдеш в цю обітовану землю, куміри цих богов, цих божків, які зробили ці місця, каже, спаліть їх вогнем. І каже, не пожадай того серебла, срібла, ні того золота, яке є на них, тому що це буде сіткою для тебе, тому що це є мерзость перед Господом, Богом твоїм. І каже, не принось цього в дом твій, тому що це є закляте. Но вони кожного разу, коли Господь напоминав їм про це, вони, бувало, приходили до нього, а потім знову відходили і не слухали голосу Божого. І тому несли багатсько урона в своєму житті. Вони багатсько мали поразок і були строго наказані. Дуже багатсько раз, коли ми досліджуємо Писання, ми це бачимо. Сьогодні, брати і сестри, коли часто говорять з людьми, люди говорять, що время іначе, зараз все по-другому. Ну, я вам скажу, хоча я вам хочу сказати такі слова. А разве Господь помінявся? А разве Господь дав другу Біблію і дав другий закон? В Святому Письмі написано: «Ібо я Господь, я не зміняюсь. Посему ви, сини Іакова, не уничтожились». В другому місці написано: «Бог не чоловік, щоб йому лгать, і не син чоловічий, щоб йому ізмінятися. Он лі скажет і не зделає, буде говорить і не ісполнит».
брати і сестри, каже, ібо я Господь, я не зміняюсь. Брати і сестри, Господь не міняється. Господь не людина, щоб йому мінятися. І він, як він сказав, так він зробить. Брати і сестри, те, що написано в Слові Божому, воно виконається. Ні одна іота не пройде. Слово Боже виконається від початку до кінця. Ми так часто говоримо про Господа, який милуючий. Да, він Господь милуючий. І він Господь любящий. І його ціль спасти кожну людину. Но він є також Господь рівнітель. Написано в другому місці, він є Господь, огонь поїдаючий. Брати і сестри, це наш Господь такий, він є рівнітель. І коли ми поступаємо так, як хочеться для нас, він буде виносити вироки, так як він робив свого часу в часу Ізраїля. Я вспоминаю ті дні, я ще був малим хлопцем, і мене, можливо, не застало до кінця ці переслідування, яких застали багатько із вас. Тут є багатько слідовласих людей, да й молодші, які були гонимі за Слово Боже. Я споминаю ті часи, коли телевізора не можна було дивитися і не мати в своєму домі. Яку одежу носити і яку не носити. Куди ходити і не ходити. Куди дивитися і не дивитися. Присягу не приймати, оружие не брати. І багатько різних речей, які не дозволялися, тому що мали люди страх Божий. А чому-то сьогодні все помінялось? Чому-то сьогодні розрішаємо собі більше? А часто ми сьогодні приносимо ці мерзості в наші дома. І як часто робимо те, що говорити про це стидно? Куди ми дивимось? А Господь бачить все. Господь наблюдає за нами. Він наблюдає за кожним шагом. Він наблюдає за нашими мислями. Ну так часто дивишся на себе, дивишся на других людей. Каже, це все прекрасно. Людина одіта. Людина має роботу, все прекрасно. Так часто говоримо в своєму житті, в мене хороший бізнес, в мене є гроші, в мене є дом, в мене машина. І все кажеться як прекрасно по наружності. Ну як часто в наших домах немає цього покою, цього радості в наших серцях і в наших душах. Наші діти уходять в мир. Вони погрязли в різних гріхах, в наркотиках, алкоголях і в різних дивових завісимостях. Сім'ї рушаться, молодих і старших. Церкви ослабли, немає молитви і присутності сили Божої. А це тому що в нашому домі ми принесли ці мерзості і подпали закляттю. І це стало сіткою для нас і для наших дітей. Так, як написано в Слові Божому. Тому що Господь, Він говорить конкретно і ясно, не бери цього. А як часто ми заігруємо з міром, як часто ми беремо і хочемо бути там і там трошки. Брати і сестри, я знаю, про що я говорю, тому що я був на тій стороні і на тій. І я ходив в церкву, і казалося, все прекрасно, ніхто другого не бачив, але бачив Господь. І кажу вам сьогодні, бачить Господь наше серце, Він бачить кожне серце. І Господь свого часу через пророка Єремію говорить такі слова. Выслушай, это народ глупый и неразумный, у которого есть глаза, а не видят, у которого есть уши и не слышат. Выслушай, это народ. Народ Господній, слухай, що говорить Господь. Слухай, що говорять брати з кафедри. Прибувай в Слові Божому. Тому що кожен із нас, ми хочемо спастися, ми хочемо попасти в Царство Небесне. А як ми туди попадемо, коли ми не сповняємо Слова Божого? Брати і сестри, я сьогодні не в осуд говорю. Я говорю перше для себе. Я перше говорю для своєї сім'ї, для своїх дітей. Господь через пророка Єремію в 6 главі, 16-17 стишок, говорить такі слова. Так говорить Господь. Остановитесь на путях ваших и рассмотрите,
и расспросите о путях древней. Где путь добрый, и идите по нему, и найдите покой душам вашим. Но они сказали: не пойдем. И поставил я сторожей над вами, сказав: слушайте звука трубы. Но они сказали: не будем. Господь говорит до них такі слова через пророка, каже: остановитесь на путях ваших. Розсмотрите і розпросите о путях древніх. Брати і сестри, нам сьогодні потрібно остановитися на путях наших і порозмішляти у тому, на якій дорозі ми стоїмо сьогодні, на якій дорозі стоять наші діти, на яких дорогах стоїть наша сім'я. І щоб ми стали на цю добру дорогу. І тільки тоді ми знайдемо спокій душам нашим. І Господь каже: я поставив стражей над вами. Слушайте звука труби. А вони кажуть: не будемо слухати. Брати і сестри, можливо, ми сьогодні не конкретно говоримо, що ми не слухаємо, не будемо слухати, що говорить Дух Святий. Ну, як часто ми говоримо, коли Дух Святий говорить: це не для мене, це не для моєї сім'ї, це для когось іншого. А брати і сестри, давайте заглянемо кожен із нас в своє серце. Не потрібно заглядати в серце служителів, не потрібно заглядати в серце твого сусіда, твого брата, твоєї сестри. Заглянь в своє серце. І подивися, що робиться там. Господь говорить такі слова до ізраїльського народу. Вот, ви надеєтесь на обманчиві слова, які не принесуть вам пользы. Как ви крадете, убиваєте і прелюбодействуєте, і клянетесь во лжи, і кадите Ваалу, і ходите во след иных богов, которых ви не знаєте, і потом приходите і становитесь при лицем моїм в домі сьом, над которым наречено имя мое, и говорите: мы спасены, чтобы впредь делать эти мерзости. Не соделался ли вертепом разбойников в глазах ваших дом сей, над которым наречено имя мое? Вот я сделал, и вот я видел, это говорит Господь. Він говорить до ізраїльського народу, каже: ось ти надієшся на обманчиві слова, які не принесуть тобі пользы. Ти, каже, робиш то, ти поклоняєшся Ваалу, ти приносиш ці жертви і ходиш за богами, яких ти не знав. І, каже, потім приходиш у дім мій і кажеш: я спасен. І потім виходиш з дому Божого і робиш ті ж самі діла, які були роблені до того, як ти війшов в дом Божий. Брати і сестри, я зачитаю ще одне місце, де апостол Павло, він писав до Галатської церкви. Це записано в 5 голові, він писав, ми це місце дуже всі добре знаємо. Він писав про діла плоті. І я просто хочу їх зачитати сьогодні. Господь ложить це на моє серце, і я хочу поділитися з вами. Написано в 5 голові, 19 стишок і нижче. Діла плоті ізвісні, ані суть, прелюбодіяння, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство и тому подобное. Предваряю вас, как и прежде предварял, что поступающие так Царствие Божие не наследуют. Брати и сестры, апостол Павел пише до Галатської церкви, і він перечислює ці діла плоті. І каже: поступаючи так, царство Боже не наслідують. Брати і сестри, я вам ще раз повторяю, я нікого сьогодні не осуджую. Але я хотілося, щоб кожен із нас заглянув в це місце, тому що це конкретно і ясно сказано, що поступаючи так, царство Боже не наслідують. Брати і сестри, в це останнє время нам як ніколи потрібно наблизитись до нашого Господа, щоб Господь і вмилість до нас і до наших сімей, щоб сила Святого Духа, вона зійшла на нас, і ми мали силу від Бога протистояти проти гріха. Тому що цей диявол, він написано, він ходить як рикаючий лев.
Він хоче вбити і вкрасти, і погубити кожну людину. Но сьогодні є милість Божа. Ми сьогодні знаємо того, який може дати нам цю силу. Брати і сестри, ми живемо в останній час. Через пророка Єремію в 3 главі 12-13 стишок говорить такі слова. «Іди і провозгласи слова сії к северу і скажи, возвратись, отступниця, дочь Израилева, говорит Господь, я не изолью на вас гнева моего, ибо я милостив, говорит Господь, не вечно буду негодовать. Признай только вину твою, ибо ты отступила от Господа Бога твоего. Кажи, иди и провозгласи слова. Возвратись, отступница, дочь Израилева. Я не изолью на тебя гнева, тому що я Господь милуючий. Господь говорить сьогодні до нас. Каже, навернися. Навернися до мене, тому що я не вічно буду гніватись на тебе. Якщо що-то зробив чи зробила, поступив неправильно перед Богом. Він сьогодні говорить до кожного із нас. Навернись до мене. Навернись до мене, і я дам тобі спокій. Я дам тобі милість, тому що я люблю тебе. Господь прийшов, Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб спасти кожну людину. Свого часу, коли Ісус Христос, Він був своїми учнями. І Він говорив до них слова. Каже, да не смущається серце ваше. Веруйте в Бога і в мене веруйте. В домі Отца моєго обителі много. А якщо б не так, я сказав би вам, я йду приготовить место вам. И когда пойду и приготовлю вам место, прийду опять и возьму вас к себе, чтобы и вы были, где я. А куда я иду, вы знаете и путь знаете. Фома сказал ему, Господи, не знаем, куда идешь, и как можем знать путь. Иисус сказал ему, я есть путь и истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, як тільки через мене. Господь говорить до своїх учнів. Каже, я скоро піду. Піду від вас, щоб приготувати вам місце. І коли я прийду, коли я вернусь за вами, я заберу вас до себе. І каже, куди я йду, ви знаєте. І дорогу знаєте. А Фома говорить до нього такі слова, Господи, не знаємо, куди йдеш. И как можем знать путь? Фома, ты возле Иисуса Христа 3,5 роки. И ты не знаешь. И ты не знаешь, куда Иисус идет. И ты не знаешь дороги, куда Он, куда, как и ты. А Господь говорит до него слова. Каже, я є истина. Я є дорога и життя. Никто не приходит до мене. Ніхто не приходить до Отця, як не пройде через мене. Брати і сестри, ми живемо в останній час. Господь прийде скоро за своїми дітьми. Він прийде за своєю невістою. Він прийде і забере її з цього світу. Но Він також прийде на цю землю з великим судом. Так написано в Слові Божому. Так буде. Господь, Він не чоловік, щоб йому мінятися. Да, коли людина приходить, вона навертається до Бога. А сьогодні Господь говорить до кожного із нас. І Він хоче, щоб кожен із нас навернувся до Нього. Він хоче дати тобі силу. Він хоче зодягнути тебе в одежу праведності. Давайте кожен із нас переглянемо своє життя. Прийдемо перед Його лице. І скажемо, Господь, прости мене, освяти і очисти мене, і дай мені сили. Нехай Господь благословить кожного із нас. Амінь. Давайте ми зараз
Я думаю, ці пісні всі знають. «Моє щастя заховано в Бозі». Ми хотіли б разом з вами заспівати цю пісню. Будь ласка, якщо можна, стоячи. Співаємо здоровим збірку. Щастя заховане в Бозі, не в земному житті чи в ділах, бо кується воно в перемозі, а все інше – це тління і прах. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе. Там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Моє серце завсіди радіє, і немає для нього границь, бо з любов'ю Христовою діє і п'є воду з джерел і криниць. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе. Там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Вода чиста, там все прибуває, що з-під каменя завжди дзюрчить. Вона рани мої обмиває і спокійно дає відпочить. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе. Там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Серце дивиться радо в майбутнє, яке в небі створив наш Ісус. Його слово завжди всемогутнє, серед горя, страждань і спокус. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе. Там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе. Там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Слава Богу, братці. Ми прекрасний, чудовий час сьогодні, і наше серце радується, що ми слухаємо Слово Боже, ми радіємо, що Бог сьогодні до нас звертається, і, можливо, ви знаєте, хтось часом думає, що Слово Боже – це тоді, коли воно таке лагідне, нас гладить, і дуже приємне. Слово Боже, воно написано, що воно гостріше від меча обосічного і проникає до розділення душі і духа, суставів мозгів і судить наміри і помисли сердечні. І якби воно було таке дуже, таке дуже лагідне, то воно не проникало б туди. Но воно гостре, дорогі браття і сестри. І це Слово Боже, воно нас обрізає. І коли ми слухаємося його, і не тільки слухаємо, а слухаємося його, то воно дійсно нас обрізає. Де Христос сказав до апостолів, до учнів,
майбутніх апостолів, каже, що ви вже очищені через слово, яке я вам говорив. Тобто воно їх обрізало. Ну не всіх. О, він каже, що ви чисті, ви чисті, в другому місці він каже, да? Ну каже, ну не всі. І чистому, каже, потрібно тільки ноги мити. І ми бачимо, що там дійсно духовний смисл криється в цих словах. О, і тому сьогодні ми будемо дякувати Богові за його гостре слово. Слава Богу, алілюя, браття і сестри, тому що вона дійсно проникає. О, і вона нас обрізає. І тому ми будемо піддаватися, не будемо супротивлятися. О, ми читаємо, апостол Павло повторює ці слова старого заповіту, що коли почуєте голос його, то що? Не ужесточіть сердець ваших, браття. Зробимо їх м'якими. Галилуя. Слава нашому Богу, браття і сестри. І ми дякуємо Богові, що Бог говорить сьогодні до нас. О, і Ісус Христос, коли вчив учнів, то він їм казав, вчив, ім'я Матфія, 13 глава, 51 вірш. Чи ви зрозуміли це все? Так, відказали йому. Тобто Христос вчив, говорив і задав питання. Чи ви, кажете, зрозуміли це все? Дуже тактично. О, ви б ходили в школу, я колись ходив в школу. І завжди вчителі там говорили, в кінці кажуть, питання. І сьогодні теж, коли у нас, ми теж маємо, я думаю, уроки в Біблії часом, розбор Слова Божого, і браття поясняє, питає, питання може є якісь. О. І Христос подібно те ж саме вчив і спитав, чи ви зрозуміли це все? Але вони сказали так. Ми знаємо, що апостоли, вони, звісно, не завжди розуміли. О, не завжди розуміли. Тому в другому місці написано, що тому що їхнє серце було ще затверділе. Але вони казали, каже, так, відказали йому. Я не знаю, чому так. О, але вони сказали так. І в другому місці Христос каже, 10 глава Луки, частина 28 вірша. Роби це! І буде жити. Тобто, Слово Боже, необхідно, щоб ми його робили, щоб ми виконували його, жили згідно нього. О. Не просто таке слухати. І ми знаємо, що апостоли сильно на це наголошують. Взяти апостол Яків на це дуже сильно наголошує. Щоб ми не були слухачами, якими забувчими, які що обманюють самих себе. О, і коли одна жінка слухала Христа, і вона викликнула, сказала, що блажена мама, яка тебе викормила і так далі. А він сказав, блаженні ті, що слухають Слово Боже, і що? Його виконують. Тому, дорогі браті і сестри, будемо брати ці слова, щоб їх практично виконати. І сьогодні ми багато чули. О, і давайте ми так ворожимося, щоб дійсно це зробити. О. Саме перший брат нас закликав до того, щоб ми молилися. О, і всі останні брати, так можна сказати, показали нам, як важливо нам молитися, молитву йти до Господа. І брат читав ці дії апостолів. Він читав в 4 главі. Ось ці слова, я деякі просто звернув увагу на них. Апостоли молилися, коли їм загрожували, забороняли проповідувати Слово Боже, їх в темницю кидали і забороняли. Але вони зібралися разом. І молилися такими словами. Владико, що небо і землю, і море, і все, що в них є, ти створив. Ти устами Давида свого слуги, отця нашого, сказав Духом Святим, чого люди бунтуються, а народи задумують марне, повстають. О. І справді зібралися в місті цьому проти отрока святого Твого, Ісуса, що його намастив ти. І вони далі моляться. І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози. І дай рабам своїм і сповнуйся сміливості слово Твоє, повідати. І Бог почув їхню молитву, браття і сестри. Почув, і ми читаємо, що вони сповнилися Духа Святого, місце затряслося, і вони говорили Слово Боже
з відвагою. Вони про це молилися, щоб говорити Слово Боже з відвагою, щоб звіщати. Восстають проти істини Божої. Господи, дай рабам Твоїм Слово Твоє звіщати. І Бог дав їм. Вони звіщали сміливості. Будучи наповнені Духа Святого, і Бог дійсно робив роботу свою через апостолів. І Стефан молився, коли його побивали камінцями. Казав, Боже, не вмини їм цієї вини. І ми бачимо, і Бог не вмінив Савлові його вини. І він став апостолом. Бог йому дав покаяння, слава Богу. І він звіщав Слово Боже, де він свершив ці подорожі, де багато людей покаялося, де він сміливості, будучи сповнений Духа Святого, звіщав Слово Боже. І Бог і тут та ж саме молитву почув апостолів, де вони про це молили, щоб Слово Боже звіщалося. І тому сьогодні, дорогі браття, сестри, як ми очолено таке слухали, як сьогодні восстає діявол, як демони восстають, як сьогодні не тільки ці царі, не тільки офіційно, але як воно діявол підпольно сьогодні підходить, як цей гріх він в церкву заходить, він заходить в наші сім'ї, в наші християнські сім'ї, де наші батьки були віруючі, наші діди були віруючі, і свого часу вистояли, в силках були, в мене дід помер в силці, батьки були в силці, але сьогодні в таких, так сказати, благополучних умовах, в такому благостоянні, при повному Божому благословенні, мирний час, при такій великій свободі, але сьогодні гріх, він входить в наші дома, він входить в наші церкви. Як сьогодні нам треба більше молитися, нам сьогодні треба більше вп'яти до Господа, браття, сестри, нам сьогодні треба більше сповнятися Духа Святого, як апостоли сповнялися. Нам треба більше, багато, як свого часу Єлисей казав Долі, я хочу, як, вдвойнє, Дух, який на тобі, я хочу вдвойнє. Браття, сестри, будемо молитися, щоб Бог дав двойне, Дух, який був на апостола. Нам треба двойне сьогодні, щоб протистояти цьому злу, цьому гріхові, який сьогодні вривається в церкви, вривається в дома. І тому, дорогі браття, я думаю, ви сьогодні поняли. Браття, ви поняли сьогоднішнє зібрання, тему зібрання? Поняли, да? Ми відповідаємо це словом, так, да. То Христос каже, йди і роби так. Браття, підемо, будемо робити так, будемо молитися. Хай сьогодні наші молитви вони піднімуться, хай вони наші молитви піднімуться на наших молитвених зібраннях в середу. Хай вони піднімуться сьогодні наші молитви на молитвених зібраннях в п'ятницю. Алілуя! Ми маємо два молитвених зібрання. Хай церква одноголосно підніме голос до Господа. Амінь. Алілуя! Хай будемо наповнятися Духом Святим. І щоб ми говорили Слово Боже з відвагою, з дізнавенням, в силі Духа Святого, в наших домах його звіщали. Ви знаєте, Бог знає, як проголосити свої Євангелії, коли ми наповнені Духа Святого, і не буде навіть тих мовних бар'єрів. Ви знаєте, в день П'ятдесятниці, коли апостоли були наповнені Духа Святого, звіщали Євангелію, там не стало мовних бар'єрів. Алілуя, слава Богу! Всі чули на своїх мовах Слово Боже, як славили ім'я Боже. Браття, сестри, це то ж тільки так само може повторатися. Тому що Ісус Христос вчора, сьогодні, повіки той самий. Алілуя! І Він сьогодні готовий діяти через нас. І тому ми, браття, сестри, візьмемо ці слова, боржимося цими словами. Господь наш, Він сказав, ось я з вами до кінця віку. Він є з нами, Він є наш добрий пастир, де сьогодні сестричка співала. І я згадав, коли мої батьки приїхали з Силки, з Сибіру, і моя старша сестра, вона родилася в Сибірі, там в Силці, і десь вони приїхали таки на Україну. І тут тільки приїхали, була амністія, значить, вони приїхали. І десь моїй сестрі було старші, десь так до 4 років. І представники влади прийшли до них додому. І там, що ми такі, які ви бандьори, там, то все, там прочі були, значить, силці, ви знаєте, тут у нас власть, тут у нас порядки, все. А тут та сестра моя, сестричка старша, Тоня звати, і вона вийшла. Вона, о, дівчинка, чи ти, може, ти віршика скажеш нам, чи ти знаєш віршика? Вона каже, знаю. Каже, то скажи, будь ласка, вона сказала віршика, каже, я маленька овечка, в мене чисте сердечко, мій пастир Христос, а ваш хто? І вони стали, і не мали що сказати. І після цього вони пом'якли вже так, так сказати, вже вся атмосфера змінилася. Дійсно, браття, сестри, наш пастир Господь. І як добре, коли ми сповідуємо його, що він є наш пастир, алілуя, і він, так сказати, таке про нас кругом, чи ми в силці, чи ми де. Він є наш пастир, і він готовий міняти будь-яку погоду.
О, і добре, коли наші діти, вони знають ці вірші, коли вони сповідують нашого Ісуса добрим пастором. І вони знають цього доброго пастора. І тому ми зараз будемо молитися, будемо дякувати Господу. Він, так написано, що твій жест і твій посох, вони мене там направляють, о, і підкріпляють. О, знаєте, часом він посилає свій цей посох, свій жезл. Ви знаєте, пастухи мають, і часом треба його. І ми будемо вдячні йому. Алілуя! Слава йому за його посох, за його жезл, який направляє нас. І сьогодні, я теж думаю, він направляв нас. І тому будемо це робити. Будемо приймати в практику. Слава йому! Амінь. Цю молитву народу твою, амінь, амінь, алілуя, Господь, нахилися сьогодні до кожної душі, амінь, алілуя, алілуя, Господь, твоє слово принесе зцілення душам нашим, духу нашим, амінь, алілуя, Господь, що ми відкинули все невгодне тобі, щоб це слово звучало, це обрізання, алілуя, в наших серцях в цей час, в наших душах. Ми це просимо ім'я Ісуса, Господь, совершай твою роботу в народі твоєму, алілуя. Возбуди ревність в народі твоєму, Господь, щоб ми як однодушно, як ця перша церква, підняла голос до тебе, алілуя. Дай сили, Господь, протистояти всім темним силам, які сьогодні вриваються в церкви наші, вриваються в доми наші, в сім'ї наші, де вони захоплюють наших дітей. Ім'я Ісуса, Господь, дай стати проти, алілуя, дай звіщати твоє чисте слово, євангельське слово, здорове слово, алілуя, яке приносить спасіння, від гріха спасає, від кайданів звільняє, слава тобі, алілуя, Господь, благослови, ісполни Духа Святого народу твій, церкву твою, алілуя, наших дітей, Господь, наповни Духом Святим, щоб вони пізнали, який ти добрий. Ти добрий Господь, ти добрий пастир. Слава тобі, алілуя, ти направляєш нас. І ти водиш нас на ті злашні пажиті. Кормиш нас твоїм словом вічним, живим, яке вовік прибуває, алілуя, яке живе і діяльне. Слава тобі, Господь, ми поклоняємося. Ми дякуємо тобі за цей сьогоднішній день. Ми дякуємо тобі за ранішнє зібрання. Слава тобі за вечірнє зібрання, за братів, які проповідували слово твоє святе. Слава тобі за лівітів наших, алілуя, які прославляють ім'я твоє. Слава тобі, Господь, алілуя. Я вірю, Господь, що ці пісні, ця музика сьогодні в ім'я твоє, в славу тобі, вона робить роботу, алілуя. Слава тобі, Господь, твоє ім'я славиться на цьому місці, Господь. Ти торкайся Духом Святим сердець наших, і ми поклоняємося, ми славимо тебе, Господь. Ми оживляємося нашими душами, нашим духом, ми воскресаємо, амінь, алілуя. Ми піднімаємося, Господь, ми хочемо йти за тобою. Ти той добрий пастир, поможи нам йти за тобою, виконувати твої слова, слухатися тебе повністю, 100%, дійсно, практично в житті, осуществити те, що ти говориш до нас, Господь. Алілуя, благослови нас, щоб ми були практичними християнами, алілуя, не тільки слухачами забувчими, а дійсно виконавцями діла, виконавцями твого святого слова, послушними тобі. Ми славимо тебе, прославляємо, поклоняємося тобі, вічному Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. Чи наш, що живеш на небі, хай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, давай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукава. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь.
Слава Богу, слава Богу, що нас сьогодні немало ввечері. Також дякуємо групі номер 2, Іван Іванович, за підготовку, за служіння. Хай Бог благословить і в дальнішому нам служити так, не тільки в ранковий час. Наше зібрання буде в середу наступне, 7-ї години, як завжди, ми маємо молитовне. І також в п'ятницю у нас молитва з 7-ї і з 10-ї, ви знаєте, ми вам нагадуємо. Є записки, за якими помолимося в Церкву Божу. Прошу помолітися за мою дочь Наталію, у нього завтра важний екзамен. Вірю молитві церкви, мама просто. Просимо церкву помолитися за нашого синочка, у якого зараз гарячка, сім'я Кинів. Зараз церкву прошу помолитися за здоров'я нашої мами Лакотії Романи. Дякуємо, діти. Такі у нас сьогодні просьби. Можливо, хтось із вас, ті, хто не писали, але хочете ви усно сказати, ви можете зараз зробити це в цей момент. Слава Богу. Помолимося. Прошу. А, брат Василь, помолимо за вас, брат Василь. Раді, що ви сьогодні можете бути з нами. Брати і сестри, я також хочу подякувати і разом з вами за благословення наших дітей, нашої молоді на кемпі. Знаю так, що не менше як 3 душі Бог Духом хрестив. І ми вдячні, що серед них була моя онучка. Це наша радість і наша подяка Богу. Давайте ще раз в нашій молитві перед виходом прийдемо до Господа, дякуючи Йому за все, за всі благословіння, за Його милості. Піднесемо ці нужди, потреби, попросимо благословіння на цей тиждень, який перед нами. Молимося! Алілуя, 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 алілуя. Слава Тобі, наш Бог! Слава Тобі, наша надія, наша опора, наше уповання. Слава Тобі! Алілуя! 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 Хвала Тобі за все! Слава Тобі! Слава Тобі! Господи, в цей час вечірній, недільного дня, дня, який ми посвячуємо для Тебе, знаходячись в Домі Божому, ми ще раз перед виходом, ми звертаємося до Тебе в нашій молитві. Перше всього, дякуємо Тобі за всі благословення сьогоднішнього дня, особливо цих служінь, за ранкове служіння, за Слово Твоє, за благодать Духа Святого. Дякуємо і за докори, дякуємо, Господь, за підбадьорення, за підтримку. Дякуємо, Господь Божий, за ці ліки, за цю духовну аптеку і лікарню, якою є Церква Твоя, за цю вифезду. Дякуємо Тобі, Господь, дякуємо. Боже вічний, дякуємо з тими, хто дякує за прожиті роки, за благословіння, за всі милості. Дякуємо з братом Володимиром за те, що ти благословив подорож його дружини, її повернення, вона з сім'єю разом. З іншими дякуємо, хто має подяку. Несемо перед тобою просьби тих, хто нуждається. Ти бачиш, Господь Боже, нашу сестру Роману. Ти знаєш її слабеньке здоров'я, знаєш, Боже, коли приходить криза, Боже, ми не знаємо зараз повністю її стану, але Ти знаєш. І діти просять принести її на руках молитви. І ми просимо, Боже, допоможи, благослови, укріпи, зміцни здоров'я нашої сестри Романи. Благослови її. Почуй нашу молитву, молитву дітей. Господи, Ти бачиш, Господь Боже Ісус, де також просять за синочка. Боже, якого гарячка, зупини цю гарячку, ім'я Ісуса, для Тебе немає нічого неможливого. Господи, нехай вона залишить його. Боже, я знаю, що Ти відповідаєш. І ми часто, Боже, маємо відповіді, маємо свідоцтва. Коли ми молимося, коли ми несемо перед Тобою нужди, Ти даєш відповідь. Це було і на минулому тижні. Господи, я вірю, і сьогодні Ти будеш відповідати. Ти бачиш, Господь Божий Ісус, матір, яка просить
за свою дочку, за цей важливий іспит, важливий тест. Благослови, допоможи, Господь, допоможи в цьому. Благослови, Господь, брата Василя, всіх інших, хто, можливо, хворий, хто нуждається, потребує Тебе. Я вимилюй свою і ласку, і силу Твою благодать. Господи, перед нами новий тиждень. Просим, благослови нас в ньому. Благослови нас, де ми будемо, на дорогах благослови, хай охорона Твоя буде. На роботах благослови кожного, бережи від травматизму, бережи, Господь, від каліцтва, бережи від хвороб, бережи від духовних падінь. Даруй, щоб слово, яке ми чуємо, яке посилається через Дух Святий, воно робило свою роботу, воно нас змінювало. Господи, щоб воно було розчинене вірою нашою, щоб ми жили ним. Боже, будь з нами, іди з нами, не оставляй. Хвала Тобі, честь Тобі, подяка. Відтепер і повіки. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Амінь. З миром Божим, хай з Бог благословить.